і бездумному реформуванню освіти. З такими гаслами вийшли на протест під будівлю Запорізької міськради батьки учнів колегіуму «Елінд», який за рішенням Департаменту освіти та науки Запорізької міськради планують трансформувати у ліцей. Мати трьох школярів Ілона Савенко вважає це незаконним. Немає ні положення про ліцею, ніяких вимог до ліцею. Наша школа не пройшла жодної реєстрації як юридичної особи, як ліцей. Не отримала відповідні дозвольні документи позиціонувати себе як ліцей. Також ще, що найголовніше, те, що норма, що школи повинні перейти у статуси ліцею, гімназія або початкова школа, вона повинна набрати чинності лише з 1 вересня 2024 року. Сьогодні на хвилинку тільки 21 рік. У мене навчається дитина, зараз вона в другому класі, і через рік у мене син піде в перший клас. І мені потрібно думати, як мені розірватись між школами. Дуже великий клопіт. І дуже незадоволені батьки, тому що ніхто не попереджав, якщо б нас попередили, коли приймали мою дитину, що не будуть взагалі набирати перший клас, я би вже якось думала, що мені робити. Батьки школярів створили петицію до Запорізької міськради з проханням залишити в навчальному закладі початкові класи. Суть петиції – це зберегти у колегіумі «Елінд» перші класи. Згідно реформи, яку запровадили у 17-му році, 5 вересня, згідно цієї реформи говориться про те, що школи повинні бути переформовані у різні типи закладів освіти. Це початкова школа, базова школа та профільна школа. Нашу школу хочуть перепрофілювати у склад ліцею, але наразі залишити ще нам базову освіту, з чим ми не згодні, тому що у нас є окремий блок у школі, де може навчатися початкова школа. Хотілося б, щоб наші депутати міської ради, мер міста дослухалися до громадської думки і дозволили набір. Начальниця територіального відділу освіти Дніпровського району Яна Литовченко стверджує, що відповідне рішення було прийнято міською педагогічною радою згідно із законом України про повну загальну середню освіту. Проаналізувавши матеріально-технічне забезпечення, кадровий потенціал, проаналізувавши досягнення колективу, рішення педагогічної ради і погодженням з територіальним відділом освіти було визначено, що заклад освіти колегіум «Елінд» визначено як тип закладу ліцею. Виходячи з цього ж самого законодавства, закону України про освіту і про повну загальну середню освіту, ліцей – це тип закладу освіти, який може мати в своїй структурі старшу школу, може мати давати базову освіту, як виняток. Однак в ліцеї не може бути початкової школи. Ось, в зв'язку з цим і колегіум «Елінд» в цьому році і не набирає перші класи. Також Яна Литовченко додає, що заяви на прийняття учнів до перших класів будуть прийматися у міських школах номер 100 та 109. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.